Як часто ви обідаєте в тернопільських кафе чи ресторанах? Сьогодні інспектор Лія перевірить, чи обважують вас, коли ви заходите пообідати по черзі, чи поснідати разом з друзями чи компанією. Ходімо разом з нами. Ріжок зі смородиною, з маком. Дайте, будь ласка, один з вишней, одну ватрушку. Один з вишнею, один з абрикосом. Обидва мають бути по 90 грам. 98. 114. Кільце лазероване, 85, а має бути 60 грам. Має бути також 90 грам. 108. Дякуємо вам за вашу чесність і порядність, за те, що у вас все навіть понад норм, те, що записано в меню. Дуже добре, що ви спробували. Дякую. Трішки навіть більші, ніж записано в мені. Ми в закладі Pizza Grill. Зараз спробуємо зробити замовлення, подивимося, наскільки чесно обслуговують клієнтів. Спека, всім дуже хочеться морозиво. Спробуємо замовити морозиво з топінгом. Має воно 180 грам і вартує 42 гривні. Також на свій вибір ще обираю салат з курячого філе, вага 260 грам. Ціна 65 гривень. Салат з курячого філе, морозиво з диням та десерт п'яно-вишня. Салат 260 грам, як записано в меню, бачимо, як він виглядає. Тарілочку. Так, тарілка 328 грам, збили. Зараз ваги на нулі. Пересипаємо сюди наш салат. Сипаємо все. 223 грами. Вага мала бути 260 грам, на вагах 223 грами, ми бачимо. Зараз попросимо дівчинку-офіціанта підійти до нас. 37 грам фактично нам не доважили. Добрий день. Дивіться, ми замовили салат. Написано в меню, що він має бути 260 грам, а поставлено на вагу 223. Можна ваші ваги, будь ласка, вас переважити? До нас ні адміністратор, ні офіціант, без них. Певно, шукають ваги. Зрозуміло, яйця бувають більше, менше. Ви не зважуєте перед продажею? Чи що? Ну, сам салат, ви зможете перетримати подати? Наразі ви мені можете замінити салат. Бачимо, що з тортиком. 115 грамів тортик, як бачимо. Має бути 130 грам, дівчинка сказала. Але ми очікуємо на адміністратора, на офіціантів, десь вони всі зникли. Сказали, що причина в яйцях, тому салату не вистачає. Запропонували замінити, але очевидно, що проблеми з яйцями не тільки в салаті, а й в випічці також. Чесно, на кухні кажуть, що в цей салат входить одна партія яйця, і вони закупили яйця, вони менше. Добре, а от ми випічку зважили, вона також 115 грам, дівчинка сказала, що має бути 130. Вона нова поїздила, там ціна за 100 грам вказує. Вона, коли принесла, я їй попросила мені вказати вагу, вона сказала, що 130 грамів. Ну, ви можете зараз взяти, принести свої ваги, ми переважимо на ваших вагах. Вона, на жаль, лектору вредеться. Ми можемо піти туди і переважити ще. Зараз. Наїлися ми вже в одному закладі. Все, що нам запропонували, це просто відмінусувати все з меню. Вибачилися, сказали, що це їхня проблема. Так, отже, книга, скарб. Мене задоволили на роботу вашого закладу. Наступна наша точка – це пиріжкова. Сюди ходять студенти та просто робочі, аби недорого пообідати. Чи обважують там клієнти? Зараз ми перевіримо.
що там? Жінка на касі, що один салат вагою 150 грам. Шуба не покидали 180 грам, іншого салату 140, мінус 2 грами. Тобто, в принципі, все в нормі. Дякую Бережкові за те, що ми чесні з клієнтом. Наступна наша точка – це всім відомий заклад, файне місто. Його часто відвідують не тільки тернополяни, а й гості міста. Чи вважають тут клієнтів? Зараз ми з вами переконаємо. Салат з абосоленим лососом 230 грам 79 гривень, салат з яленим м'ясом та блакитним сиром 210 грам 75 гривень. Ну і на десерт чизкейк з вишнями та морозивом 180 і 50 грам за 47 гривень. Чекаємо? Салат зі слабосоленим лососом в файному виглядає ось так. Досить оригінальна подача. Ну, зараз побачимо, наскільки правдиві і чесні працюють люди. Його вага 167 грам. По меню має бути салат з яленим м'ясом 210. Салат. Як бачимо, у меню 230 грамів, на вагах у нас 210. Просимо дівчинку-офіціанту підійти і з'ясувати, чому саме така різниця. У нас до вас питання, ви пишете. Так, будь ласка. Ви хочете салат? Так. Так. Не бачу нічого. Вставайте. Ви збили, так? Збиваю. Ви 20 грам? Відносно 20 грам. Якщо ви вважаєте, що тут є 20 грам, а тут 50? Чому 50? Ну, в першому залаті було 162 грами на вашу. Погодьтеся, що 50 і 20 грам. 162, мені 210. Тут 209, так? Має бути 230. Ну, хай 10 грамів у вас йде на масло. Невже ви стільки масло віддали? 30 грам, в принципі. Отже, клуб файному місці замовлено 2 салати. В одному не вистачає 20 грамів, в іншому майже 50. Заклади, який досить відомий в Тернополі. Дуже прикро, що це ми таким чином розуміємо, тому що це довіра до вашого закладу, довіра ваших клієнтів, які мені цю форму приміляють. Отже, 45 хвилин очікування і наші салати нарешті нам подали. Піцерії Фламінго отримали меню. Ну що ж, перевіримо, чи тут чесно з'їдувачі ми вибрали для спроби салат інсалата ді прошуту. Він важить 165 та інсалата ді вітелу 300 грам. А також чай обліпихове. Ну, врешті, зараз переконаємося, наскільки тут можна довіряти. Зараз спробуємо зважити наші страви. Інсалата ді вітелу. Ну что,
лише ти дивіться, а ми хочемо запитати, вона принесе салат, салат Дівітел. Має бути 300 грам, у нас 293. Чи можете ви принести свої ваги, щоб нам перевірити? Прошуто, хочу зважити ще тут. Вже йдуть. Що там 186? Ну, це 15. Тут мало бути 165. Бачите, ми відвідали останній заклад. Це піцерія Фламінго. Два салатики нам принесли. Один з них на 50 грам не відповідав своїй вазі. Зрештою нам запропонували її замінити і принесли комплімент від якого, від закладу, від якого ми відмовилися. Але радимо всім вам, якщо ви дбаєте про себе та свої гроші,